Щоправда, це лише попередня версія. Не виключено, що слідство дізнається про додаткові обставини і хронологію подій. Наразі достеменно відомо, що трагедія сталася поблизу пішохідного переходу, а не на ньому. Водій вантажівки з місця зник, а мотоциклісти з травмою голови потрапив до лікарні. Слід зазначити, що хлопчик переходив проїжджу частину у невстановленому місці, близько 200 метрів від пішохідного переходу. Темна пора доби і в темному одязі. Освітлення там немає, пішохідний переход там, ну, можна сказати, такий дикий, тобто натоптані стежки. Скоріше всього, водій мотоцикла його не помітив на проїжджій частині.